Лоукости в українських аеропортах, доступні ціни на авіаперельоти і відсутствие монополії в Борисполі. Таким видит будущее авіасообщение в Україні Владимир Гройсман. На совещании в Кабміні прем'єр также заявил, что видит аэропорт Гостомель базовым для работы бюджетных авиалиний. Кроме того, по словам главы правительства, переговоры с ирландским перевозчиком Ryanair продолжат. Напомню, компанию не удалось договориться с аэропортом Борисполь. Тобто створити умови, щоб Ryanair або інші лоукост-компанії на пільгових умовах попрацювали до року або в Борисполі, окремому терміналі, або в аеропорту Київ-Жуляни, якщо так буде вирішено адміністрацією, і з подальшим переходом працювати в лоукост-аеропорт Гостомель.